Гори наші гори, як вулкан краси, тут шуміло море, де шумлять ліси. А що буде завтра, скаже на горі полонинська ватра, схожа до зорі. Кличуть нас трембіти, казка і краса, там, де ціле літо ватра не згаса. А коли Карпати знову в білім сні, то не сміють спати серце і пісні. З ким може себе верховинець порівняти? Тільки з смерекою. Вона, знаєте, коли навесні вона здається аж чорною на фоні на тлі цих зелених дерев, з свіжою зеленню, а взимку вона зелена, тобто не втрачає своєї зелені. Це невибаглива рослина, але вона живить якраз тих людей, ту природу, коли в природі погано. Хто ми? За що назвалися людьми? Чи білий світ не зацвіте біліше? Невже для того народились ми, щоб тільки вмерти, ні для чого більше? Чи, може, справді дух людський змілів, і справді краще попивати каву, кататися круг сонця на землі і мучити гітару про забаву? Купатися в уявному раю? Ну що за круговерть, що за машина двигає землею? І з мертвими я говорив про смерть, з живими теж міскуємо над нею. А я живий, прийшов до вас живі, сказати, чим людська доба значима, для чого ми, на ноги ставши дві, звели це небо синіми очима. Він прийшов на світ весною, коли гори шумують високими зрілими травами, а полонини вкриваються барвистим килимом і голосно дзвонять гірські потоки, сповіщаючи небу про оновлення і нове життя. Доле, доле, по всьому світу ти водила мене, як мара, та ніколи твого привіту не зазнав я, блудниця стара. І ні друга, ні жінки близько, і що маю, то все не моє. І життя мене б'є по писку, без причини, як мачуха б'є. Знаю я і сама, що треба тобі кращої долі, але тобі послана я із неба. Знаю, серце у тебе не зле. Світ захлинувся у злобі, між людьми нелюбов, боротьба. Але суджена я тобі, але я твоя доля судьба. Ти мене завела в нікуди, але доле проклята живу, коли доля моя паскуда, я ще в силі створити нову. Маю гроші, здорове тіло, маю кров, що бунтується яро. Остогидло, осточортіло, геть від мене, проклята примаро. Проганяй мене, бий і ріж, я твоя лиш. І ми одновірці, і не зміниш мене за гріш, і не втопиш мене в горілці, і не винні ні ти, ані я, що я стала твоєю судьбою. Я твоя, я твоя, я твоя, і до смерті я буду з тобою. Петро Скунць народився в Міжгір'ї, там, де до неба рукою подати, а дороги летять із долину вись аж у піднебесся, звідки світ здається чистішим, кращим. Тут він зустрів свою долю, дружину Олену, яка дала життя його дітям, була поруч у хвилини радості і горя. Ми зустрілися з Петром абсолютно випадково, хоч я про нього знала уже до зустрічі. Моя двоюрідна сестра вийшла заміж за його брата. І першу книжку я його «Сонце в Русі» використовувала епіграф. У нас була тема на випускному екзамені про хліб, і там у Петра є хліб. Такий вірш, і я звідти брала епіграф. А познайомились ми у нас вдома. Я жінку знайшов далеко, в горах, у своїх краях. Я закінчив університет, відслужив армію після університету. Та й захотів женитися. Але вийшло так, що передні мої захоплення виявилися невдалими. За час служіння служби в армії я дещо розчарувався у них, і я вирішив пошукати собі щось молодше і щось краще у своїх горах, де я народився,
Така нагода трапилася, я поїхав на свою Міжгірщину, ну і побував в одній родині, де я познайомився із моєю теперішньою дружиною. Мені вона сподобалася, я довго у велику любов не заходив, а відразу запропонував через деякий час, невеличкий час, що нам треба одружитися. Петро приїхав мене сватати. У мене була дуже така шустра хазяйка, вона накрила зразу на стіл. Ну і вони свататься. Я кажу, ні, дорогенькі, ми повинні це робити тільки при моїх батьках. Сідаємо в бобик редакційний і їдемо до нас. Петро став казати моєму батькові. А батько в мене воював, чоловік знав уже дуже багато і сказав йому: Петро, у мене нема тобі приданого. Оце, що бачиш, вона, ну і може головка часнику. А Петро каже, а мені нічого більше не треба. Отак ми з Петром, вони домовились усе, домовились навіть за свадьбу швиденько. Ну, ми там, 19 лютого відбулося весілля в Міжгір'ї у ресторані «Верховина». Любила ти, не люблячи себе, мене, страшного, як життя, Оленко, і ця любов ніколи не мине, вона в душі моїй, не на папірю. Якщо б ти навіть зрадила мене, признаєшся, ніколи не повірю, бо то брехня. Вари, пери, люби, і я ніжніший буду із тобою, а всі, котрі родилися від злоби, умруть, убиті власною злобою. Я до землі прикутий, як антей, а ти земна, і в пику патріотам дала прекрасних ти мені дітей. По них приходять, ти питаєш, хто там. Якщо це смерть, скажу я, не туди. Якщо падлюка, в нас лице, не рило. Живи, по світу білому ходи, лиш так, щоб нас ніщо не підкорило. Я возведу в іменник це ніщо, я возведу за іменника в іменник. Але живім, Оленко, так ми, щоб законом стало вчителька й письменник. А як сприйняв народження сина? Це, мабуть, була велика радість. Миколка народився, по-перше, в нього були консультантами Кривіни. Бабуся Кривіна ходила, мені носила передачі в роддом. Петро пішов, і йому сказали, що в нього народилась дівчинка. А потім пішла бабуся, стала сильніше розпитувати Кривіних, Наталі Савічної мама, і їй сказали, що хлопчик. Ну, звичайно, Керекеш дзвонить і каже Петрові, що Петро, я тебе вітаю із донечкою. А Петро, ні, у мене, каже, син. Так що отак дуже він радів Миколкові. І, звичайно, все життя, якось Миколка, він переживав за нього, якось те життя в нього не дуже склалось. Він пішов в армію, він присвятив йому дуже-дуже гарний вірш. І як мені твою сходити долю, Карпатський краю, це ж така не близь. Течуть дороги із вершин додолу, летять дороги із долин увесь. Як квітку бачив, що росте на скелях, і гроз погрози, і єднання рік. Серйозно до його поезії я віднісся, коли служив в армії, це було далеко, і тоді, мабуть, відчуваєш відірваність від батьківщини. І в нього було, він теж тоді написав там, по-моєму, «Гори в шинелях», такі вірші, що стосувались десь мене. І потім вислав мені спеціальну книжку. Тоді я так, що по-серйозному почав читати поезію. І відчув, тоді відчуваєш, десь далеко ти відчуваєш цю всю силу поезії. Він взагалі обох дітей дуже любив, як Наталю, так і Миколу. Ну, Наталя для нього це була, мабуть, подарок природи. Це, по-перше, ми вже були старші, перерва між дітьми була майже 11 років. І для нього Наталя була всім. Він з нею грався, я бігла в школу, у садочок, коли вона родилася. Він з нею вдома, навіть у садочок не вів, хоч я казала, що ти заведеш її в садочок, поки я прийду зі школи.
Ну, вони вдвох гралися. Наталя у енциклопедії вишукувала різні завжди казала, що як може бути, щоб дитина у дитинстві могла гратися з енциклопедією. Ну там крім карт і текстів нічого нема. Що він відкривав тобі у цьому світі? Душу свою він мені відкривав, навчив мене відкривати свою душу. Я дуже любила його цей вірш «Краса», і тепер дуже люблю. Ну, але це молодий вірш, він такий захоплений світом, любов'ю, перші такі молоді почуття. То тепер я вже більше і листопад розумію, де земля скидає нас, як дерево, листок, аби самі не вмерти. Розумію вже більш його ці навіть посмертні вірші, тому що там і прощання з тими братами і сестрами, яких він теж не пам'ятав, що померли до нього. Ці діалоги зі смертю, як з якоюсь рідною приятелькою. Воно чим далі, оці навіть політичні мотиви, хоча я дуже далека від політики, але наскільки потрібно кожна людина взагалі, вона повинна любити край, в якому вона живе, країну, поважати себе як особу. Як це. І в цих віршах воно все це є. Ну і, звичайно ж, душа. Та одинокість, чим далі, можливо, стратою тата я втратила частинку себе. І оця одинокість, яка простежується в його віршах, і тим більше віршу один є продовження у «Замість один». Я вдивляюся в фото Петра Скунця і дивуюся, чому так багато смутку в його погляді. Він ніколи не був самотнім. Поруч були люди, які щиро любили його, але він був один. Коли відкривав своє серце світу, коли заглядав у майбутнє і осмислював суще. Мої дні помирали, а тепер помирають і ранки. Замість кулі земної обробляю ділянку тепер. Я імперію стер, власну гордість, помаду коханки. Тільки мамині сльози я донині з лиця не зітер. Там, де жив я колись, все обірвано хитро і тонко, і стичаю тварюк, де шукав найсвітліших людей. Де тепер я живу, ні дружини, ні сина, ні доньки. Це далеко-далеко, і тому я навіки один. Я один по заслузі, в цьому білім по чорному світі. Не зберіг біля себе ні батьків, ні сестри, ні братів. Я зустрів уже всіх, кого мусив під сонцем зустріти, і давно розлучився з тими, з ким я того не хотів. Не шкодуй мене, доле, кинь мене іще нижче і нижче. Не пророк я сьогодні, тінь пророка, чи може скелет. Колорадських жуків на ділянці натхненно я нищу, хоч таким не займався найсумніший на світі поет. Слово хліба не дасть, може буду ще різати свині, або десь заробляти на помийках Росії чи США, але ж рідна Україна, в мене очі по-давньому сині, і по-давньому плаче над твоїм безстаранням душа. Чому світі чужим все спрацьовано зайдами тонко, чому світі безмежнім, безбережнім і зовсім чужим нас не буде вовік ні дружини, ні сина, ні доньки. Тож хоч світлим батькам свої голови в ноги зложим. Я зостався один, Україна – це щось випадкове. На годиннику світу 20 чорних століть, як годин. Я один перед смертю, без народу, без друга, без мови. Я один Україна, а це більше, як НАТО, один. Отак наші діти виросли, стали великі. Петро, звичайно, їм надзвичайно обом радувався. Жив, він сказав, що прожити життя без дітей – це просто пусте життя. І коли вже
вже після 60 років сказав, що я, мабуть, на цьому світі виконав все. Хату маю, сад посадив, дітей викохав, дав їм обому світу. Так що, каже, вже можна і помирати. Сьогодні навіть сумно говорити про нього якось у минулому часі. Все навколо цвіте, все буяє цвітом. І це весна належала йому, він прийшов у світ весною. І хочеться якось думати, що він є, його душа десь є поруч із нами, у кожному подихові вітру, у кожному цвітінні кожного дерева. Тому що наскільки органічним він був разом із своєю землею, наскільки гармонійно відбувалося все в його творчості. Мабуть, такого не було у жодного поета. Взагалі, я вважаю, що такі поети, як Петро Скунця, з'являються, мабуть, один раз на сторіччя. Петро так любив весну, як, мабуть, ні одну із пір року. Він настільки любив це пробудження природи, цей цвіт. Він казав, що я б тільки не хотів померти весною. А трапилось так, що весна його забрала. Так що любив дуже, коли цвіла магнолія. Магнолія – це для нього було якимось божественним деревом. Ось. Ну і, звичайно, в саду приходив, то там у нас величезний вже сад, приходив, там яблуня цвіте, там вишня, там черешня, там абрикоса. Звичайно, що надавало це йому якоїсь наснаги і здоров'я, тим більше ми були поряд з Вовчком. З одного боку був Вовчок, Вовчкова дача, ми були посередині, з другого боку Керекиша Юрія Юровича. Так що ми всі докупи якось одні з одними ділилися плодами всім. Тепер без словом простір підкорити, віддай, часи минулися лихі, але звикаю тихо говорити, аби почули тільки не глухі. І душу вчу, не кожному уголюсь, хоч навіть час, хоч сам Господь велить, немає сенсу подавати голос, коли кричать не ті, кого болить. І в гласну пору, збоку, ніби хворі, яким уже вготовано хрести, ті, що співати не схотіли в хорі, а соло їм не суджено вести. Та задаю собі на плечі легко пожитки віку скромні й скупі, і йду до щастя, вкотре так далеко, що з ним знайомі тільки не сліпі. Та все обман. Під неба келихом земля ховає лисину свою, а може краще жити тільки нюхом, а я на самім протязі стою. Та не від мене вітер цей залежить, що запахи горілого несе, я тільки встигну прихопити нежить, а світом хай пропасниця трясе. Ці смутні часи читачів літератури не мало. Я пам'ятаю, що ті часи, коли нас слухали цілі площі, цілі майдани, цілі зали величезні, спортивні, поетів. Ми збирали такі вечори. Тепер, звичайно, ми цього не робимо і читають нас менше. Але якби заглохла ця літературна справа хоча б на 20 років, то відродити її буде дуже важко. А прийде час, коли ми від цих бід, від цих щоденних пошуків хліба відійдемо, і люди вернуться, люди будуть знову шукати якогось життя красивішого. Коли люди цю злобу втратять, коли один про другого думає, що от із-за тебе я гірше живу. Потягнуться люди до кращого. І думаю, що і сьогодні, хай не всім, а літературне слово, поетичне слово потрібно багатьом. Петро Скунць навчився відкрито жити і відкрито говорити про життя. Він не боявся викликати вогонь на себе і брати на себе відповідальність. Він ніколи не грав чужих ролей, не підлаштовувався навіть під тих, кого любив на повноту свого серця. Він завжди виконував свою власну роль Петра Скунця у житті і творчості. Скунць вивів закарпатську поезію з регіону на всеукраїнський, на всесоюзний, я б сказав, на європейський рівень.
Це була людина абсолютно нового поетичного мислення, те, що воно називається цивілізоване мислення, образне, метафоричне, філософське і так далі. Ви відкрийте будь-який його текст на сьогодні. Він ніколи не може бути поза часом, він ніколи не може бути неактуальним. Він є понад часом, він завжди живий, він завжди щирий, він завжди вимогливий. Ви дивіться, він був біля джерел формування держави української. І як поет, і як той же Драч, чи Олійник, чи Павличко, він став політиком. Але хіба він став від того меншим поетом? Те, що він декларував у поезії, те він декларував і в своєму житті, і за цими ж сковородинівськими принципами він і жив. Знаю особисто, ще з його розповідей, він міг піддатися тим спокусам, коли його дуже запрошували і в Київ, і в Москву, куди ж його не запрошували, у Львів, пропонували йому різні посади, а він все ж таки залишився тут, на Закарпатті, серед нас, і все-таки його перебування в Ужгороді, життя тут на Закарпатті, це підняло рівень нашої літератури, нашої духовності, витягло з того провінціоналізму і поставило таку планку в нашій творчості, в нашій духовності дуже і дуже високо, десь на рівень всеукраїнський, або навіть не перебільшу, коли скажемо такий загальноєвропейський рівень. Для нас, теперішнього покоління, це дуже почесно, це дуже добре, але водночас і дуже тяжко і дуже складно, тому що сягнути такого рівня десь, на якій тої планки Скунцевої, це далеко не під силу, це дуже велика відповідальність, величезна праця. Там випадковості бути не може, величезна праця. А величезна праця під силу справді тільки талановитим, тільки працьовитим, тільки таким сумлінним у слові, і в вчинках, і в своїй людяності, яким був Петро Миколайович Скунців. Коли ми поженилися, може пройшло років 2, тільки Миколка народився, та й Петрові пропонували, що він був холостяком, на студію Довженка. А потім ця тема почала знову обговорюватись, як ми поженились. Петро каже, що ось мені пропонують, я би там пішов далеко, а я кажу, знаєш, Петро, я зараз не впевнена, що нам треба обом їхати. Якщо тебе це так тягне, то їдь. А він каже, ти знаєш, я, мабуть, своє Закарпаття, свою рідну землю ніколи не покину, тому що я без неї просто збіднію. І якщо читати його вірші, то, мабуть, це червоною ниткою через всі вірші проходить ця тема. Так що, а там, де народився, ну що вам казати, Міжгірська земля надзвичайно гарна природа сама, але дуже земля бідна. Люди надзвичайно бідно жили усі часи. Батько працював вдома, і на Трудогуж десь він працював. Ось, мама була вдома. У них було 9 дітей, із яких 5 померло, 4 тільки вижило. Можете собі уявити, наскільки це було складно батькові. Петрові це пережити. Я хотів би про своїх батьків сказати не тільки тому, що вони мої батьки, а тому, що це були люди надзвичайно високої моралі. Мати не вміла ні читати, ні писати. Вона не ходила ні року до школи, бо з 9 років була в наймах, як сирота. Батько вмів трохи латинікою писати, але уявіть собі, що я не чув від цих людей, і навіть від старшого брата свого, який теж, на жаль, вже помер торік, я не чув від цих людей вульгарного слова за все своє життя. Хоч всі люди були неграмотними селянами. Настільки була висока народна мораль. Я боюсь за те, що все-таки, наскільки впала народна мораль, наскільки нам треба багато робити, щоб підняти свою душу, бодай до рівня того селянина, який не вмів ні читати, ні писати. Наскільки ця наша школа, наша наука нічого людям не дала,
бо вона не була духовною, вона більше, вона навчала якихось знання, якісь давала, але вона не давала людині душі. В дитинстві я дуже любив якраз до батька їхати, до його батьків, тому що там навіть в радянські часи там завжди були вертепи, там колядували ці чортики. Уже у мами, у діда, у баби такого не було. А там була трошки така вулиця, вона ніби в бік від центру Міжгір'я, да, і 1,5 кілометра десь так. І там завжди були цигани, скрипками, з усім навіть в радянську владу. Там ніби вона трошки не доходила до тих місць. Петро Скунць духовно збагачував свій народ. Він впродовж своєї творчої дороги не втомлювався йти до праотчих джерел, велетів духу. Ці величаві постаті – поетові-вчителі. Він до них молиться, від них бере енергію, намагається жити за їхніми моральними правилами. Він знає, як вберегти власну гідність митця у своєму жорстокому часі. Вмирають і народжуються зорі, але я мати все-таки земна. У всесвіті безмежнім неозорім живе планета горда і сумна. Її найдужче моє серце любить, і князь пітьмі її не поборов. На тій планеті залишились люди, котрим Ісус віддав невинну кров. Спливли відтоді 2 тисячоліття, як Божий Син родився на землі. У вічнім небі вічні тайни світять, а люди все кохаються у злі. Гряде нова епоха, ані трохи не жалісна до пройдених епох, але й гучні минаються епохи, минає все, а вічний тільки Бог. Та ще душа, але забуто душу, і бренне тіло замінило світ. Я мати, і ридати мушу, скажіть мені, ще скільки тисяч літ. І Україна потопає в злобі, і з жахом бачить і Господь, як знищує нове життя в утробі безбожна мати, власну кров і плоть. Ще є Дніпро, і ще стоять Карпати, але і їх вбивають без жалю. Я тільки мати, тільки страдна мати, за ваші душі Господа молю. Воно гряде тисячоліття віри, життя людини не перейде в тлінь. Ще Богосин вас визволить від звіра, і прийде він, і буде так. Амінь. Це для нашого краю та для цілої держави, це особистість. Це надзвичайний талант. Ви знаєте, я многократ думав над його особою. Хлопець вийшов із глибокої верховини, з Міжгірщини, і Бог дав такий талант, котрим наш народ цілий має гордитися. Розумієте, це душа, котра вона десь не застиває, вона десь плаває, вона літає, вона в просторі. Коли зникає людина у світі, взагалі утворюється пустота. Зникає, це все одно, що ніби зникає одна планета. Повторити людину неможливо, а тим більше, якщо йде із життя така людина, як Петро Скунць. Такого рівня, мабуть, поет не скоро в нас з'явиться. Він на своїх плечах тримав небо нашої краєвої літератури. Ми звикли в усьому покладатися на нього, і якщо була якась вирішальна подія, він був попереду. За його спиною було спокійно і затишно, тому що такої сміливості, як мав Петро Скунць, і в житті, і в літературі мало хто має. Він міг говорити прямо і відверто. Він був незалежним від цього світу. Він не мав від нього якихось великих статків, він не мав посад, він не мав і не дуже рвався за якимось великими нагородами. І через те був незалежним. І мав можливість сказати прямо і відверто все, що думав. Як помер Петро,
то в нас хата стала пуста. Це було життя, це був круговерт. Тому що Петро боровся із кожною несправедливістю. Влада його сприймала, звичайно, неоднозначно. Вони його нагороджували, а разом з тим не давали йому десь жити на цій землі. Так що, і, мабуть, тільки за те, що він створив рух. А рух – це, ви знаєте, яка організація. Це перша ластівка була проти тої несправедливості, що творилася тоді на Україні, проти тих людей, які очолювали владу на Україні. Жити в політиці чистим – це надто важко, і то ніколи не прощають за це. Але хотілося б, щоб щось там чистого теж було. І я, коли не було кому, прямо кажучи, очолити народний рух на Закарпатті, то й не було других таких умов. Люди там могли полетіти з роботи, то ще тоді партія керувала комуністична. Люди могли позбутися якихось інших можливостей жити. Людей могли легше позбавити всякої можливості взагалі існувати. Я тоді вирішив, що мені як письменнику, якому нічого втрачати, навіть кайданів справжніх не було, то я вирішив, що я міг би очолити рух і зробив це. Він був перший засновник руху. Я теж входив до тої когорти тих людей, які це створювали. Ми з ним їздили навіть на перший з'їзд Народного руху України. Це історично, вже лише друкують фотографію. І то я її зробив, це єдина фотографія, яка залишилася. І сказати за Петра Скунца просто, що Петро Скунц, просто як людина, якось неможливо його відірвати. Я уявляю Петра Скунца, і він так залишився в моїй пам'яті. Петро Скунц – це зразу уявляєш якесь середовище людей. Він ж комусь щось писав, щось редагував, щось статті створював. Я удивлявся, коли в нього є час писати творчість свою. От де він її знаходив в той час, я не знаю. Він весь час був зайнятий, його хтось щось просив. Кожен раз, читаючи його твори, я дивився, звідки цей хлопчик з Міжгір'я, тоді Волове, так, в цій простій школі міг набратися стільки знань, стільки інтелекту, стільки вміння глибоко, проникливо дивитися на світові проблеми. Адже вся його творчість – це я, верховинець, мої гори, мій народ закарпатський, в контексті українського і в контексті світового. Світ, гори і я. Да? Такий глобальний масштаб погляду на те, як ми живемо. Це фантастика. Кажуть, що нам дуже бракує Скунця. Можливо, безперечно. Але нам його не бракує. Читайте Скунця. Читайте, і ви завжди його знайдете, і він завжди буде з вами, і ви знайдете відповіді на певні питання, і ви отримаєте задоволення від його, кажуть критики, публіцистичних текстів. Але яка це публіцистика? Адже публіцистика суттю своєю має переконати того, хто читає чи слухає у своїй думці. То як Скунць переконував у цій своїй думці? Він не боявся ніколи. Такого сміливого громадянина і поета, на жаль, у нас на сьогодні нема. Біографія Петра Скунця не з солодких доль людських. Його життя складалося із чорно-білих смуг. Брехня, підлість, зрада, підступність, хитрість, лукавість з'їдали його душу. Правди і лише правди він шукав в усьому. Навіть у нівеченні свого прізвища він бачив не випадковість канцелярської похибки, а послідовну мету тих, хто це робив. Даремне ревно нищити мене. На цій землі усі ми діти смерті. Мене також ця чаша не мене, то не вбивайте, дайте просто вмерти. Бо я ні з ким не стану на війну, як і не буду в когось на причалі. Я ще сяйну, я ще колись сяйну у чорнім небі вашої печалі.